Далі повідомлення з-за кордону. Сергія Скрипаля та його доньку отруїли на порозі власного будинку. Таке з'ясувала британська поліція. Найвищу концентрацію нервово-паралітичної речовини «Новачок» детективи виявили на дверях помешкання. Територію навколо будинку оточили, поліція проводить обшуки і водночас здоров'ю сусідів Скрипаля ніщо не загрожує, кажуть правоохоронці. Колишнього розвідника та його доньку отруїли 4 березня. Розвідка Великої Британії вважає відповідальною за напад Росію. Через отруєння Скрипаля 28 країн, серед них Україна, вислали 1,5 сотні російських дипломатів.